Пішохідну доріжку облаштовують у селищі Дубове. Підрядники вже завершили підготовчі роботи і перейшли до встановлення бордюрів. Довжина тротуару 750 метрів від заправки на околиці селища до школи. Тротуар треба для дітей, дуже для дітей треба. Не лише дітям, і таким старшим, як я, теж треба берегтися від транспорту нашого. Звичайно, треба. Обов'язково, щоб діти могли до школи піти. Дуже необхідна для Дубового, для дубівчан, тому що у нижній частині Дубового, у нижньому Дубівці фактично проживає третя частина дубівчан. Це вкрай необхідно, тому що люди не мали куди ходити, люди ходили по обочині автомобільної дороги, часто траплялися аварії. Підрядники розпочали облаштовувати пішохідну зону 2 тижні тому. Бордюра покласти, викопати. Ну, а підготовка до асфальту. Хочу перш за все подякувати Василю Васильовичу Петьовці. За що? За те, що він, в принципі, за його сприяння, основна сума коштів була виділена з державного бюджету. Субвенція була виділена у сумі 805 тисяч. І наша участь була там 130 тисяч. За сприятливих погодних умов планують завершити облаштування тротуару за тиждень-півтора. Крім того, практично у кожному населеному пункті Тячівщини відновлено найбільш проблемні ділянки доріг. Ми зробили одне село, яке не було ніколи асфальтоване, навіть за часи радянського періоду. Це село Німецька Мокра, воно повністю заасфальтовано. Проведені частина робіт у Лопуховому, в селах у Румунського регіону Топчино, теж, де дорога не була повністю зроблена дорога, у Глибокому Потоці, в Нижній Апші, у Солотвіні, і Широкий Луг, і Тарасівка, і Нересниця, і Терново, і Калини, Дубове, ну це де ми вже закінчили роботи. Фінансування проходило з всіх можливих, скажімо, джерел. Перше, це у нас Державний фонд регіонального розвитку, обласні кошти, районні, з районного бюджету, сільські ради, які мали, селищні, ну, місцеві ради, субвенції на розвиток територій і із перевиконання митниці, це по експерименту. За підтримки народного депутата Василя Петьовки вдалося освоїти 2 мільйони субвенційних коштів на Тячівщині. Зокрема, на капремонт 2 вулиць – Заводської у селі Нересниця 900 тисяч гривень, та центральної від будинку номер 201 до 147 у селі Топчино 500 тисяч гривень. А також 600 тисяч гривень виділили на капітальне відновлення опор мосту через річку Тересва у селі Красна, який давно був у аварійному стані. Де найміст через річку такий, що ним проходить транспорт, машина їздить. За сприяння депутата Верховної Ради Василя Петьовки направили майже 3 мільйони субвенцій на найнагальніші потреби Рахівщини. Зокрема, приблизно 1 200 000 пішло на капітальний ремонт тротуарів та благоустрій вулиці Миру від будинку номер 5 до будинку номер 37 в селищі Ясіня. Практично стільки ж виділили на капітальне відновлення під'їзду до урочища Васкул у селі Кваси. За 256,5 тисяч гривень капітально відремонтували фасад будівлі садочку у селі Ділове. Та у 335 тисяч обійшовся капремонт вулиці Дружби у Білій Церкві. Загалом виділено майже 5 мільйонів гривень субвенційних коштів на Тячівський та Рахівський райони.